Слава Україні, товариство! Відверто скажу, я дуже офігів від вашої активності на попередньому відосі. До речі, якщо ви не бачили попереднє відео, то рекомендую все-таки зайти переглянути спочатку його, а потім вже повернутися сюди, тому що це відео є, по суті, продовженням першої частини. Я бачу, що ця тема є цікава, і це дійсно дуже круто, тому що часом я буду її тільки розвивати. І окремо хочу подякувати всім за фідбек, за ваші коментарі. Повірте, вони дійсно дуже цінні для мене, тому не соромтеся писати їх і під цим відео теж. Було трохи питань, трохи конструктивної критики, і розпочнемо ми з ось цього. Брати офіційно моделі, доступні для релізу в Україні по встановленій ціні, це сумно. Це вбиває всю суть приватних снікершопів, де якраз і можна взяти те, чого немає в офіційників, та ще й дешевше. Хоча знаю, що суть бізнесу це і є боротьба за максимізацію прибутків. Розпочнемо з того, що взагалі основний меседж минулого відео це те, що снікер-культуру в Україні потрібно розвивати. Звісно, що лімітованих, ексклюзивних та й взагалі навіть дефолтних пар, якихось популярних дефолтних пар, завжди не буде хватати. Тому великий плюс, що ми чи інші магазини можуть привезти якісь пари людині під замовлення або завести якісь цікаві пари в Україну, яких немає в офіціалів. Всі адекватно розуміють, що є запит і його по-любому потрібно реалізовувати. От. Але, знову ж таки, без таких співпраць розвиток неможливий. Глобальний ринок, бренди, звісно, кожен по-своєму, але ділять на якісь менші структури, де у кожного її структури є свій центр. Для прикладу, багато центральних офісів тих брендів, які були представлені в Україні, розташовувалися в Росії. І частенько представники чи якісь локальні магазини недоотримували чогось якраз по цій причині. Зараз ситуація змінилася, але в будь-якому випадку розвиток може відбуватися тільки через вертикаль, де є Україна, а не десь я закупив он там і якимось чином сюди в Україну завіз. Логіка в тому, щоб якраз і збільшити асортимент якихось цікавих, прикольних моделей по дефолту, плюс якісь цікаві співпраці з українськими брендами, плюс якісь івенти. Це все можна і треба рухати. Не очікував, що офмагазини відсипають ексклюзивні пари у нас. Це дуже круто. Скажу навіть більше, і тенденція до того, щоб це все діло тільки розвивалося, теж є. Дякую, дуже цікаво і пізнавально. Підкажіть ще, будь ласка, чи багато людей було на тій офлайн-презентації? Що потрібно зробити, чи досягти, щоб отримати квиток туди? Відверто кажучи, в мене досвід мінімальний, але наскільки я розумію, це не відбувається за принципом, що тобі написали в понеділок на 10-ту годину обов'язково бути, ти приходиш туди, якщо не приходиш, ну то все пропало, там 150 різноманітних представників магазинів і тобі проводять презентацію. Ні. Мені здається, що з кожним домовляються окремо, там на окремий день, окрему годину, але знову ж таки я можу помилятись. Те ж саме стосується і отримати квиток. З кожним брендом треба домовлятися окремо. Взагалі, коли ми почали возити під замовлення, коли збільшувалася наявність, я паралельно шукав якісь контакти з різними брендами, писав, домовлявся, взнавав умови, тому що розумів, що це наступний етап розвитку магазину. Це точно не швидкий процес і, напевне, до нього треба прийти. Розумієте, просто в брендів є важелі впливу і дехто з цими важелями вже зустрічався, та їх поки не застосовують масово, але тим не менше не хочеться бути в тій ситуації, коли ти одного ранку прокидаєшся, а твоя сторіночка в Інстаграмі забанена, твій Google аккаунт забанений, і як розвиватися далі, що робити, чорт його знає. І в один момент ти позбуваєшся всього, причому потративши купу коштів, купу часу. Що робити далі? Ну, напевно, тільки OLX. Мені здається, однакова ціна в умовному Лішоп та офіційному New Balance – це дивно, тому що це геть різні супутні на продаж витрати. Банально, офлайн-магазин з можливістю примірки, витрати на просування, реклама, логістика. Іншими словами, чому мені як користувачу краще купити в Лішопі, ніж у офіціалів? Яка додана вартість Лішопу, що я прийду до вас? Над невеличким офлайн-магазином, шоурумом ми вже працюємо, але якщо порівнювати офіціалів і звичайні магазини, то, в принципі, так само можна порівнювати офіційний NB-магазин десь в Європі чи Штатах і якісь локальні невеличкі магазини. Що стосується доданої вартості, то для кожного це може бути щось своє. Для когось це знижка постійного клієнта, відповідно до якої людина купить пару дешевше в нас, чим в офіційному НБ. Хтось просто підтримує малий бізнес, хтось любить той контент, який я даю на Ютубі, і таким чином підтримує як і Ютуб-канал, і контент, так і магазин в тому числі. Комусь банально буде просто йти ближче до нас, а хтось купить в нас, тому що розміру в НБ не буде, або наоборот, купить в НБ, тому що розміру в нас не буде. Багато, скажімо так, критики, багато зауважень зібрала тема демпінгу, в багатьох дуже підгоріло. І ось це коментар, який зібрав найбільше лайків. І тут я раджу просто поставити на паузу і перечитати ось цей весь діалог, до якого мені особливо немає що додати. Якщо кроси для вас це просто кроси, то це ваша суб'єктивна думка. Знову ж таки, у вас можуть бути якісь свої хобі і захоплення, і при цьому не варто знецінювати хобі і захоплення інших людей. Хто не знає,
але Лішо взагалі почався з YouTube-каналу у 2017 році, де я просто почав знімати кросівки. Я робив те, що мені подобається, і лише через 2 роки зрозумів, що це, в принципі, може приносити гроші, що я можу попробувати почати продавати і зробити з такого собі хобі справу свого життя. Магазин – це, звісно, в першу чергу про бізнес і про гроші, але для когось гроші і можуть бути самою ціллю, а для когось тільки однією з цілей або, скоріше, навіть засобом. Для мене, як власника магазину, це більше засіб. Засіб мого існування, засіб існування команди, я не знаю, того ж самого відкриття офлайн-магазину і якогось розвитку. Це відео будуть дивитись і друзі, і команда, які, по суті, теж є друзями, тому вони точно не дадуть збрехати, як я після цього їм зможу дивитись в очі. Та, гроші – це важливо, але в лішопі це точно не номер один. Тепер трішки конкретніше поговоримо за демпінг. Візьмемо, для прикладу, якийсь бренд. Умовний Puma. Puma продає кросівки, одяг, аксесуари в Україні, в своїх магазинах і надає цей товар своїм партнерам, якимось магазинам, умовному Івану, Петру і Андрію. Puma як бренд, звісно, хоче, щоб добре було всім, і самій Пумі, ну і відповідно партнерам теж. Puma продала пару кросівок магазинам по 5 гривень і говорить: дивіться, у вас має бути ціна 10 гривень на цю пару, і в мене буде ціна 10 гривень на цю пару. Умовний місяць ціна має бути всіх однаково, потім можете робити якісь там акції, сейли і тому подібне. І коли одні магазини знімають якісь прикольні промо-ролики, роблять фотосесії, залучають інфлюенсерів, зливають купу грошей на рекламу, то знаходиться хитровимаханий, чекайте, які там в мене імена були, там Петро, для прикладу, який просто говорить: слухайте, дивіться, Puma тут продає їх за 10, всі продають їх за 10, купіть в мене за 7, не будьте лохами, зекономте, навіщо вам переплачувати. Що робить Puma? Puma це замічає, дає Петру по шапці, тому що я є Puma, і я тобі даю умови, за якими ти маєш працювати. Якщо ти хочеш продавати за ціною, яку ти собі вважаєш за потрібне поставити, то будь добрий, ший своє взуття, риту, для прикладу, і продавай за тими цінами, які ти вважаєш за потрібне. Повірте, я не закликаю вас купувати в лішопі чи тільки в офіціалах. Хто захоче знайти дешевше, той завжди знайде дешевше, якщо не на Оліксі, то десь за кордоном. І це нормальна практика. Повторюю, що основний меседж цього відео для розвитку ринку в цілому, для розвитку снікер-культури в Україні, співпраця з офіціалами необхідна, тому до цього в будь-якому випадку треба прагнути. Повірте, мені теж не до вподоби, що ціни на деякі товари деяких брендів інколи значно вищі, чим в Штатах чи Європі. Чи можна з цим щось зробити? Відверто скажу, я не знаю. Це потрібно вже говорити з представниками брендів. На цьому в мене все. Таке от получилося відео. З нетерпінням чекаю ваші коментарі, ваші запитання, ваші зауваження. Постараюся в майбутніх відео залучати вже представників якихось брендів. Просто я проживаю у Львові, а здебільшого всі представники знаходяться в Києві. Але нічого, я думаю, виділимо час, поїдемо, поспілкуємося, буде по-любому цікаво. З вами був Макс, канал Лішо, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним Силам!